декілька слів про те, як з'явилась ідея зробити цей фестиваль. Одна з причин була показати молоді, що, в принципі, людина, яка бажає щось зробити на користь місту, може це зробити без будь-якої допомоги фінансової. Головне бажання, ідея і купа друзів. І друга причина, по якій ми робили цей фестиваль, нам вже хотілося привернути увагу до проблем маленьких міст, з яких молодь, в принципі, після того, як їм виконується 18-20 років, вони покидають міста, їдуть до Києва, до Львова. І ми вирішили, якщо тут зробити якийсь звичний великий фестиваль, то, можливо, молоді буде цікаво тут жити і не покидати ці міста. Камінь знають як місто, в якому є старе місто, фортеця, церкви. Але нове місто, воно невідоме, нікому не цікаве. Тому вибрали будинки. Деякі занедбані, деякі не занедбані. І ми вирішили намалювати на них великі-великі картини. Таким чином, коли нас їх назбирали вже на третій рік біля 30, ми зробили туристичні карти. Бачимо, як туристи вже на сьогоднішній день з нашими мапами туристичними ходять по новому місту, шукаючи наші картини. Важливо не просто прийти і намалювати картину на будинку і піти, а важливо спілкуватися з людьми, які там живуть, вовлікати їх в сам процес і робити ці проекти партиципативні. Це дуже нам допомогло, тому що, в принципі, коли ми приїжджаємо нашими машинами, художниками і починаємо малювати, люди виходять на вулицю, не розуміючи, що відбувається, просять якихось пояснень, просять дозволів. І коли ми починаємо з ними спілкуватися, то всі люди стоять на наш бік і дозволяють нам малювати. Плюс ми завжди кожен рік чистимо каньйон річки Смотрича. І завдяки цьому проєкту від американського конкурсу зробили екоакцію, почистили каньйон, намалювали один малюнок на тематику. Тобто ми намагалися не копіювати інші українські фестивалі, які мають якісь свої формати і не виходять за рамки формату. Ми розуміли, що для нас головне – це стріт-арт, а музична частина – спосіб на нього заробити. Тобто, як на мене, досить цікава була така музична складова, поєднана, і, в принципі, читаючи відгуки, ми бачимо, що, напевно, що ми вгадали, тому що люди могли відпочити. Хотілося б подякувати людям, які підтримують наш фестиваль і приїжджають на нього з різних далеких куточків України, Росії, Білорусі. Панує 3 дні атмосфера любові, братерства. Всі знайомляться, допомагають одне одному, потім після фестивалю шукають своїх друзів. Заради цього тільки можна робити цей фестиваль. Ми хотіли своїм прикладом показати, що деякі речі у цьому житті можна робити, не думаючи про отримані кошти. І посмішки дітей, і похвала людей, які дивляться, як ми малюємо, які збираються під нашими будинками, хвалять нас набагато більше важить, ніж гроші, які ми могли цим заробити. Цього року, правда, було дуже цікаво, коли дуже багато людей приходили і просили нас вже намалювати щось на їх будинках. Тобто ми запрошуємо всіх людей, які були цього року, і навіть тих, які не були, приїжджати наступного року на фестиваль, тому що кожна людина, яка купує квиток, стає благодійником. Тому що абсолютно всі гроші ми використовуємо на місто, на стріт-арт, на розмальовування фасадів, дитячих садочків, будинків. Тому ми вас запрошуємо на наступний рік, приїжджайте, будемо створювати нове місто разом.